Я Драганова Алла Олександрівна, вчитель початкових класів Первомайської школи номер 12. Хочу сьогодні поділитися з вами своїми наробками з теми формування молодших школярів ціннісних ставлень до навколишнього світу в контексті компетентнісного та інтегративного підходу. Ця проблема особисто для мене близька і досить актуальна, адже вітчизняна педагогіка споконвіку прагнула до формування всебічно розвиненої, відповідальної, гуманної особистості, в серці якої живе всеохоплююча любов до навколишнього світу. Державний стандарт початкової загальної освіти орієнтує вчителів на формування молодших школярів життєвих цінностей через різні освітні галузі та передбачає подолання ізольованого викладання навчальних предметів і створення принципово нових навчальних програм, де освітній процес доцільно орієнтувати на розвивально-продуктивний інтегративний підхід. Тому бачаю наступні шляхи реалізації методичної проблеми. Виконання завдань творчого характеру, вправ на розвиток критичного мислення, розв'язання соціально-моральних винахідницьких задач, активна участь в освітніх проєктах, інтегровані та бінарні уроки, тематичні тижні, ранкові зустрічі, тренінги, уроки в природі та екскурсії. Пропоную розглянути технологію реалізації даної проблеми крізь призму мовно-літературної галузі на прикладі першого адаптаційно-ігрового циклу навчання в новій українській школі. Вчителі початкових класів мають сприятливий ґрунт для виховання духовно багатої особистості, адже діти цього віку щирі, щедрі, з чистими думками та помислами. Їм властиво безпосереднє ставлення до дійсності, прагнення допомогти, порадити, підтримати. Це той вік, коли природні об'єкти є значущими, а мотиви спілкування з навколишнім світом – природніми. Саме тому формування молодших школярів ціннісного ставлення до навколишнього світу і забезпечить їм активну громадянську позицію та успішну інтеграцію в соціальне середовище. Так, змістова лінія «Читаємо» за тематичним спрямуванням передбачає добір різних творів, різних жанрів про природу в різні пори року, про дітей, їхні стосунки, взаємини в школі, сім'ї, ставлення до людей та праці. На прикладі працьовитої білочки, винахідливих котиків, турботливої мишки ми виховуємо дітей позитивні риси характеру, вчимо відчувати настрій, розпізнавати емоції, висловлювати власну думку. У процесі роботи над змістом творів Василя Сухомлинського вчимо своїх школярів встановлювати причинно-слідкові зв'язки, висловлювати оцінні судження, відрізняти гарні вчинки від недобрих, бути чемними, толерантними, поважати старших і захищати менших. Вихованню у дітей позитивних рис характеру, доброзичливого ставлення до інших, формуванню вмінь вирішувати конфлікти мирним шляхом, керувати власними емоціями, байливе відношення до навколишнього середовища сприяють твори українських авторів Анатолія Григорюка, Юрія Ярмиша, Сашка Дерманського, Тараса та Мар'яни Прохаськів тощо. Дуже важливим є те, що опрацьовуючи літературні твори, цінності не вивчалися як знання, а переживалися, проживалися у власному життєвому досвіді дитини. До прикладу, у ході опрацювання твори Катерини Прилісної «Змерз» пропонуємо дітям не лише описати горобчика, який потерпає від холоду, а й прислухатися до його спів. Вправа перекладач передбачає використання аудіозапису зі співом горобця і надається завдання. Уяви, що ти розумієш мову птахів. Спробуй перекласти на людську мову пісню горобчика. Про що він співає? Право на розвиток емпатії уяви себе навчить дитину майстерності перевтілення у образ головного героя,
дозволить відчути настрій пташки, її клопоти, переживання, хвилювання, адже дитині доведеться відповідати на запитання товаришів. Хто ти? Де живеш? Що тебе оточує? Що ти відчуваєш? Чого боїшся? Про що мрієш? Можна також запропонувати дітям завдання на вибір. Описати пташку барвистими словами. Змінити кінцівку твору. Ввести нового персонажа. Придумати власну історію про стосунки людини і тварини. Під час вправи «Смачне намисто» пропонуємо учням нанизати на дротик або на ниточку шматочки сухофруктів. Таке заняття корисне для дрібної моторики, сприяє усному рахунку, адже фрукти в намистинках можна порахувати, порівняти. Це формує естетичний смак, бо це гарно виглядає. І головне, це вчить дітей не лише говорити, а діяти. Отже, ця вправа забезпечує діяльний підхід щодо проблеми допомоги тваринам взимку. На змісті текстів для написання під диктовку і списування, а саме на прикладі головних персонажів, ми вчимо дітей взаємодіяти один з одним та навколишнім світом. Оцінювати стосунки, встановлювати причинно-наслідкові зв'язки. Різножанрові твори є також ефективним засобом для проведення виховних бесід, розігрування діалогів, монологів та виконання творчих завдань. Ефективним видом роботи на уроках є крилаті хвилинки. За допомогою різних медіа знайомимо школярів із фразеологізмами, зміст яких має позитивний вплив на емоційну сферу дитини, формування в неї ціннісних ставлень. Такі хвилинки допомагають учням не лише зрозуміти зміст широковживаних стійких висловів, а й дізнатися про їх походження. Спонукають їх до фантазування, словесного зображення, уявленого, доречного застосування фразеологізмів у власному мовленні під час виконання творчих робіт, створення простих медіатекстів. Зацікавити дітей роботою допомагає введення в урок літературних персонажів. До прикладу, пропонуємо до обговорення два тексти міркування про дружбу, які склали головні герої твору Миколи Носова «Пригоди Незнайка» та його товариші. Даємо учням завдання. Прочитайте твори, які склали Кнопочка та Знайка. Оцініть, чий текст виявився кращим. Зверніть увагу на тип тексту, особливості його будови, змістовність та логічну послідовність викладених думок. Учням надається певний алгоритм дій. У підсумки, з метою активізації пізнавальної діяльності, застосуємо вправу «Займи позицію». Кожна дитина має можливість висловити власну думку щодо переваги одного тексту над іншим і зайняти позицію одного з героїв, тобто стає біля його зображення. Таким чином утворюються дві команди з різними поглядами щодо якості тексту. У процесі діалогу діти, звичайно, можуть змінити свою позицію і перейти на сторону опонента. Такі вправи сприяють розвитку критичного мислення, формуванню комунікативних компетентностей, вчать доводити власну думку, аргументувати висновки. А зміст зібраних творів допомагає вихованню шанобливого ставлення до оточуючих, людських чеснот, таких як взаємовиручка, підтримка і повага. Важливо переконати дітей в тому, що найцінніше в житті – це людина, її здоров'я, праця, думка, а неправильних відповідей і думок. Їх просто не існує. Є цінні думки, а істинна відповідь встановлюється у ході дослідження проблем. Дуже цікаво, можна організувати роботу на етапі розв'язання винахідницьких задач, в тому числі екологічних, застосувавши технологію Ваншо. Такі завдання формують вміння вільно висловлювати думку, генерувати ідеї, обґрунтовувати власну позицію, формувати монологічне та діалогічне мовлення і, звичайно, співпрацювати в команді.
розглянемо на прикладі однієї із запропонованих винахідницьких задач, такі як: як рятувати тварин лісу від автомагістралі, як рятувати океан від сміття, як уберегти ліси від пожеж, як уберегти сад від шкідників. Нас цікавить задача, як рятувати тварин лісу від автомагістралі. Ось вона. Через ліс проходить автомагістраль. Це становить і небезпеку для мешканців лісу, які неконтрольовано перетинають транспортний шлях, особливо вночі. Як уберегти тварин від смертності? На початку роботи об'єднуємо дітей у групи і даємо їм час на обговорення цієї проблеми і прийняття рішення. Коли діти дійдуть до згоди щодо ефективності розв'язання, вони мають зафіксувати спільне рішення маркером певного кольору на великому аркуші паперу. Потім кожна група розміщує свій аркуш у галереї розв'язань, обирає спікера, який має аргументовано презентувати розв'язання проблеми. По сигналу вчителя діти переміщуються по периметру кімнати від спікера до спікера, ознайомлюючись із результатами роботи груп. На заключному етапі діти мають обговорити всі можливі шляхи вирішення проблем і знайти ідеальний кінцевий результат. І в даному випадку розв'язанням задачі може бути встановлення знаків світловідбиваючою фарбою, яка буде відлякувати тварин вночі. Тим самим збереже їхнє життя. Через взаємодію, співпрацю, життєвий досвід та свідомий вибір школярі вчаться критично мислити, відрізняти мотиви, вчинки, самостійно приймати рішення, доводити власну думку, любити і творити добро. Шановні колеги, у такий складний час я щиро вірю, що кожному з нас хочеться, щоб добра на планеті Земля ставало більше. Щоб ми з вами не запізнилися із найголовнішим – виховати особливий вид моральної цілеспрямованості. Щоб наші діти пам'ятали добро і забували, пробачали образи. Щоб з дитинства вони серцем пізнавали те, що добро – мудріше за війну, а любов переможе зло.